Вітаю! Минув черговий тиждень, який був наднасиченим, і найголовніша подія – це, звичайно, саміт Україна-ЄС, на якому український уряд спільно з нашими колегами з Європейського Союзу задекларували продовження реформи державного управління, відновлення конкурсних процедур тощо. Також важливим є те, що ми розпочали цілу низку зустрічей з нашими експертами, які надають нам консультації щодо продовження реформування державного управління. Окрім того, український уряд внес деякі зміни в порядок проведення конкурсної процедури після відновлення доборів, зокрема, щодо порядку формування комісії Вищого корпусу державної служби категорії А. Важливими є питання також повсякденної діяльності Кабінету міністрів. Зокрема, відбулася в онлайн-режимі нарада щодо підготовки до місцевих виборів. Є дуже багато викликів, пов'язаних як з пандемією, так і з новим виборчим законодавством. Було зазначено, що в деяких регіонах, зокрема в Одеській області та у Київській області, не в повному обсязі здійснюється підготовка до таких виборів, як щодо фінансів, так і щодо організаційних питань. Окрім того, важливим питанням є забезпечення доступності виборчих дільниць для людей з інвалідністю. З приводу цього вийшло окреме доручення прем'єр-міністра. Важливими є також питання і статистичних досліджень, адже ви знаєте, що Державна служба статистики координується через міністра Кабінету міністрів. Український уряд затвердив статистичні дані по дослідженнях за 2020 рік, а також план на 2021 рік. Така діяльність, вона, можливо, не є чимось революційним, але так само вона є і потрібна, тому що вона забезпечує життєдіяльність нашої країни. Ми продовжуємо підготовку до внесення нових законодавчих ініціатив, які передбачені у програмі дій уряду. Зокрема, за дорученням президента України спільно з профільним комітетом та Офісом президента ми напрацювали пріоритетні законопроекти на 2021 рік. Ми плануємо внести в закон про внесення змін в закон про Кабінет міністрів і Центральний органи виконавчої влади, також нову редакцію закону про службу в органах місцевого самоврядування, а також нову редакцію закону про державну службу для того, щоб врахувати всі необхідні зміни, пов'язані як з децентралізацією, так і з новими реаліями адміністративно-територіального устрою. Дякую вам, гарного тижня, бережіть себе, дотримуйтесь карантинних вимог.